Фінальна тема попереду – це опіки при політравмі. І у нас на зв'язку доктор медичних наук, професор кафедри хірургії номер 1 Національного медичного університету імені Богомольця, заслужений лікар України, лауреат Державної премії України, пані Ольга Миколаївна Коваленко. Особливості надання допомоги при комбінованих травмах з опіками. За даними ВОЗ, щорічно у світі травми отримують до 8 мільйонів осіб. Особливо небезпечна і закрита травма з літальністю до 57%. Літальність при політравмі мирного часу складає 34%. По різним авторам різні цифри, але від 22 до 34%. Поранення, заподіяні засобами ведення війни, мають зовсім інший характер, ніж поранення мирного часу. Ступень руйнування та забруднення тканин, що спостерігається при пораненнях військового часу, не має нічого спільного з тим, що ми бачимо у звичайній травматології і опіковій хірургії. Бойові поєднані травми мають більш тяжкий перебіг, ніж політравми мирного часу через різницю вражаючих факторів, через умови отримання травми, термін надання допомоги постраждалим і через масовість уражень. В сучасних озброєних конфліктах частота термічних опіків становить від 1,5 до 4%. Речовини, що викликають опіки в бойових умовах та екстремальних ситуаціях, це рідкі речовини, бензин, газ. У військових ситуаціях це напалм, пірогелі, терміт, фосфор і таке інше. А зараз ми столкнулись дуже часто опіки з внаслідок дії і полум'я ракетного палива. Це зовсім інші опіки, зовсім інша температура горіння. На теперішній час травма – це основна причина смерті людей віком до 40 років. Якщо середній вік серед померлих серцево-судинною патологією складає 79 років, внаслідок онкологічних захворювань 68 років, то летальність серед хворих з травмою 34,4 роки. 34 роки. Тобто ми за цих хворих, за цих хлопців, дівчат маємо боротися. Існує уніфікований клінічний протокол екстреної медичної допомоги політравми, де дається визначення множинної травми, поєднаної, комбінованої політравми, травматичної хвороби. Ми не будемо зупинятись на цих протоколах. При політравмі мирного часу, за даним професора Клигуненка, вірогідно частіше зустрічаються черепно-мозкові травми, торакоабдомінальні травми. При бойовій політравмі, це ураження м'яких тканин. Серед причин політравми мирного часу переважають дорожньо-транспортні пригоди, висотні травми, а в бойових травмах це мінно-вибухова травма. Комбіновані травми продемонстрували дуже високу смертність для своїх пацієнтів із опіками і травмами. За даними англійських авторів за 2020 рік, 28% летальність комбінованих травм, поєднаних з опіками. Травма від летальність від опіки у світі складає від 2 до 8% в різних країнах по-різному. Від 2 до 8% серед дорослого населення. А при комбінованих травмах з опіками летальність складає 28%. Усі пацієнти з політравмою та комбінованою травмою обов'язково повинні спільно оглядатись і травматологам, реаніматологам, хірургам, нейрохірургам і консультації інших фахівців залежно від локалізації ушкоджень. Це може бути і лор, і щелепно-ліцевий хірург, уролог. При наявності опіків це може бути і опіковий хірург. Принцип лікування політравми – це принцип домінування ураження. Будь-які загрозливі для життя стани, діагностовані при надходженні до стаціонару, вони негайно усуваються до переходу ще до наступної фази лікування. Для пацієнтів з комбінованою опіковою травмою необхідне розуміння незалежних тимчасових змін кожного пошкодження. Наприклад, проникаюче поранення або тупе поранення і опікова травма. Те,
як вони взаємодіють один з одним, розуміння того дозволяє клініцисту розробити оптимальну стратегію лікування. Найвищим пріоритетом після дихальних шляхів при комбінованій травмі є оцінка та лікування проникаючих або тупих поранень, що становлять безпосередню загрозу життю, а потім і лікування опіків. Якщо звернути увагу на ліве фото, важкі опіки 3-4 ступеня це наслідок ракетного обстрілу, дії ракети, комбінована травма, опіки, компартний синдром, тупа травма живота. Якщо ви звернете увагу, крім цих страшних опікових уражень, з шви після лапаротомії і дренування на лівій стороні, нам не видно дренажі в черевної порожнині. Тобто хірурги виконували лапаротомію одночасно, потім робили декомпресійні, як ви бачите, некротомічні розрізи, і в такому стані вже хворий був переведений із військового шпиталю до опікового центру. В опіковому центрі ми пережили з цим хворим релапаротомію, тому що в нього почалася септика таксимія з септичними ускладненнями, з перезом кишковника, незважаючи на те, що в нього там і стояли два зонда, і кишечний зонд, і шлунковий зонд для декомпресії. Тим не менше, дуже виражений перез кишковника призвів до того, що лапаротомний розріз закінчився евентерацією, тобто знялися ряд швів. Через 2 тижні після цієї ситуації хворий поступив, і за 2 тижні на правому слайді ви бачите, ми виконали некроектомію, рану приготували до пластики, вже вона покривається грануляційною тканинами, і лапаротомні шви після лапаротомії посередньої черевної лінії лежать досить надійно і досі, 2 тижні після релапаротомії. Damage control surgery складається з 3 етапів, я не буду на них останавливатися, всі їх знають. На 3-му етапі виконується остаточне хірургічне усунення пошкоджень всіх. Комплекс заходів інтенсивної терапії при політравмі, коли оперативне втручання та інтенсивна терапія виконується одночасно, отримав назву Damage Control Resuscitation. І основною метою Damage Control Resuscitation є усунення гіпоперфузії, усунення ацидозу, гіпотермії, усунення коголепатії, які є завжди у пацієнтів з політравмою. Ключем до початкового введення пацієнтів із поєднаною з опіком травми є те, що наявність опікових ран не повинна заважати основним реанімаційним заходам та стабілізації стану хворого. Наприклад, наявність опеченої шкіри не повинна виключати спроб внутрішньовенного доступу. Тобто внутрішньовенний доступ у цих хворих може бути виконаний через опікові поверхні. І ви на слайді це бачите. У хворого печені всі місця доступу до центральних вен – це опікові поверхні. Через опікову поверхню ставиться центральна вена, ніяких проблем на першу-другу добу не буде. Через опікові рани контролюються місця кровотеч, через опікові рани контролюються переломи. І відбувається фіксація закритих переломів. Цю хвору вона потрапила в наше опікове відділення вже через місяць після травми, але із другого опікового відділення, внаслідок військових дій, вона раніше не могла до нас доїхати, але ми бачимо, що за цей місяць у хворої була, це молода дівчина, в неї було 30% опіків, плюс переломи в променевому суглобі, плюс дуже важке ураження правої китиці з муміфікацією пальців, але вперше, другу добу після травми, їй через опікову поверхню було накладено апарат наружної фіксації, тобто опікова травма, опіки де заважають іншим хірургічним маніпуляціям, які необхідні цим хворим. Комбінована травма, загальна високовольтна електротравма, електроопіки 30% і перелом Лефор-2. Такі хвори ми лікуємо сумісно з щелепно-лицевими хірургами, бо тут необхідне шинування щелепи.
Однією з найсерйозніших перешкод, яку доводиться долати хірургу під час лікування тяжкоопечених, є дефіцит донорських ресурсів для відновлення шкірного покриву. За даними літератури, така проблема дуже гостро постає, коли площа опікової поразки перевищує 50% поверхні тіла. І чим скоріше ці пацієнти попадуть до опікового центру, тим більше у них шансів видужати. От зверніть увагу, у цього пораненого 60% поверхні глибоких опіків, тобто в нього є виражений дефіцит власної шкіри для пересадки. Висікається 1% розщепленого аутодерматрансплантата, він перфорується. Я от на правому слайді показала збільшено, як це виглядає. Перфорація 1:4, розтягується цей 1% до 2,5%, і в ітогі закривається більша поверхня. Як це виглядає? На правому нижньому слайді цей же хворий через 2 тижні після аутодермопластики. Всі ці отвори, вони епітелізуються шляхом концентричної епітелізації. Сучасні опікові центри сьогодні досягли визначних результатів в успішному лікуванні опіків. Пацієнти з опіками, які покривають більше, ніж 30-50% поверхні тіла, вони можуть виживати лише в опікових центрах. Від хірургії значною мірою залежить майбутнє життя молодих людей із невеликими травмами. 50% зрозуміло, там які проблеми, але навіть і невеликі травми, наприклад, опечені китиці, глибокі опіки, це може призвести до дуже-дуже важкої інвалідизації. Зверніть увагу, зліва, глибокі опіки тильної поверхні китиці. Якщо цей хворий потрапляє до опікового центру на першу-другу добу після травми, то ми вже через добу висікаємо всі некритичні тканини на цій китиці і одночасно пересаджуємо або власну шкіру, або алотрансплантат, або ксенотрансплантат і з послідуючою аутодермопластикою. І в такому випадку можлива втрата функції до 25%. Можливо, менше, ну, до 25-30%. А якщо хворий попадає в опіковий центр через місяць після травми, і в нього глибокі опіки на тильній поверхності китиці, справа фото, вони не висікалися на другу-третю добу, а вони відторгалися самостійно, або, як люди говорять, вони вигнивали, тобто відторгнення відбувалося через гнійне запалення з розвитком, зверніть увагу, деструкція міжфалангових суглобів, сухожилки розгиначів, вони загинуть. Тобто в цьому випадку можливе збереження функції лише на 25%. А втрата буде на всі 70%. Тобто, чим скоріше хворий попаде до спеціалізованого стаціонару, тим більше шансів на хороший ісход. При опіку тильної поверхні китиці, зверніть увагу, китиць, передпліччя, глибокі опіки, це все біле, це нежиттєздатна дерма, висікається на другу-третю добу, поки рана ще чиста, не інфікована, одночасно виконується аутодермопластика і через 14 днів діб хворий вже активно займається руховою активністю, проводиться ЛФК. 65% всіх військових травм, які лікувалися і лікуються в опікованому центрі, це комбіновані травми. Цих хворих обов'язково, крім опіків, багато ще інших проблем. Ось, наприклад, комбінована травма з ЧМТ, забій легень, перелом ребер справа, гемопневматорекс, опіки 2-3 ступеня, 45% поверхні тіла, травматичний, опіковий, геморагічний шок. Да, ШВЛ через трахеостому, виконані здесь видно на фото декомпресійні некротомії, виконане дренування плевральної порожнини, чи і по дренажу йде кров. Циркулярні опіки, що захоплюють усю товщу шкіри, вимагають негайного розсічення опікового струпу, тобто виконання декомпресійної некротомії, яка має виконуватися в перші 6-12 годин після травми. На жаль,
не завжди це виконується значно пізніше. Якщо навіть на це фото ви поглянете, то на гомілці ми бачимо через декомпресійний розріз м'язи темно-темного кольору, вони явно не життєздатні. Пацієнти з тяжкими опіками схильні до розвитку органної дисфункції, що може бути пов'язана з недостатністю реанімації, загостренням супутних захворювань, з розвитком сепсису, який може виникнути вже в ранньому посттравматичному періоді через значне забруднення опікових ран. Хворим з важкими опіками потрібна велика кількість рідини під час реанімації, що може погано переноситись хворими, може призвести до розвитку кишкової непрохідності, до розвитку компартмент-синдромів і абдомінального компартменту, і компартменту кінцівок, і до розвитку респіраторних ускладнень, і респіраторний дистрес, і таке інше. Поточні потреби у рідини залежать від розміру опіку, від наявності інгаляційної травми і від будь-яких інших супутніх захворювань і супутніх травм. Метою постійної інфузійної терапії є підтримання перфузії органів мішені. І при поширених опіків ефективність перфузії можна контролювати по темпу діурезу, по центральному венозному тиску, по серцевому викиду. Стандарт лікування гострого періоду опікової хвороби не буде на ньому зупинятися. Всім відомо до госпітальному етапі, госпітальному, спеціалізованому, високоспеціалізованому допомозі, що на кожному етапі необхідно робити. Якщо на догоспітальному при комбінованій травмі головне це імобілізація, зупинка кровотечі і пов'язка, закрити рани, чим можливо, щоб зберегти їх в не стерильному, але хоча б в прилічному не давати можливості контамінувати, то на госпітальному етапі це вже адекватне знеболення, це вже забезпечення респіраторної підтримки, проведення інфузійно-трансфузійної терапії, моніторингу життєво важливих функцій і лікування органних дисфункцій, корекція агрегатного стану, інотропна підтримка, корекція КОС і таке інше. Показання до транспортування хворих в спеціалізований опіковий стаціонар також відомі всі. Це площадь опіка більше 10% поверхні тіла, опечення обличчя, китиці рук, промежена геніталія, опіки повної товщини, тобто глибокі опіки більше ніж 3% поверхні, особливо якщо це зона суглобів, електричні, хімічні опіки, циркулярні опіки і таке інше. Висока літальність в гострому періоді опікової хвороби обумовлена порушенням центральної гемодинаміки та мікроциркуляторних розладів внаслідок первинної гіповолемії, стрес-реакції і масового вивільнення цитокінів. Ці порушення призводять до гіперперфузії органів і тканин, зменшення газотранспортної функції крові, падіння онкотичного тиску до розвитку метаболічного ацидозу. Все це основні фактори, які призводять до поліорганної недостатності і виникнення раннього сепсису. Досвід показує, що найбільше помилок допускається при наданні допомоги опеченим саме в періоді шоку. І це зрозуміло, тому що протягом перших 2-3 годин після травми стан хворого може бути цілком благополучним у зв'язку з тривалістю еректильної фази шоку. І це вводить в обману недосвідченого лікаря, опускається дорогоцінний час для своєчасного початку проведення енергійної протишокової терапії. Ось хвора. Край важка, критична хвора, але вона в свідомості, вона розмовляє з персоналом і трохи люди втрачають увагу і пильність. Оце масове вивільнення цитокінів та вазоактивних медіаторів призводить до підвищеної транскапілярної проникності, втрати води, неорганічних речовин, білків плазми крові, втрати рідини з опікової поверхні становлять понад 300 мл з метра квадратного на годину. У нормі 15 мл на метр квадратний на годину. Втрата тепла з опікової поверхні 580 кілокалорій на годину.
Неадекватна інтенсивна терапія є однією з головних причин літальності опікових хворих. Тому корекція гемостазу на кваліфікованому, на спеціалізованому етапах є необхідним заходом, спрямованим на зменшення опікової хвороби. В основі опікового шоку лежить швидке зменшення ОЦК, гостре виникнення дефіциту об'єму крові, що призводить до зменшення величини венозного повернення до серця, зниження переднавантаження, зниження ударного, хвилинного об'єму крові, зниження артеріального тиску. Да, компенсація забезпечує організм тахікардію та підвищеним загальним периферичним судинним опором. В основі інтенсивної терапії покладено клінічні протоколи надання допомоги хворим та їм з хворим з опіками та з їх наслідками. І для розрахунку рідини протягом першої доби застосовується формула Паркланда 4 мл на відсоток опіків на масу тіла в кілограмах. І в основі практичних рекомендацій Американської опікової асоціації також покладена формула Паркланда. Але зверніть увагу, що перший ступінь опіків, тобто гіперемія і оці епідермальні пухирі, не напряжені епідермальні пухирі, ця перша ступінь не враховується сюди. Сюди враховуються опіки другого-третього ступеню. Критерії оцінки ефективності терапії. Да, середній артеріальний тиск, ЦВТ, погодинний діурез і аналізи газу крові, які можна проводити через 8, 12, 24 години. Аналіз параметрів кислотно-лужного стану та газового складу крові у хворих через добу після поширеного опіку виявив розвиток субкомпенсованого метаболічного ацидозу. А проведення інфузійної терапії в гострому періоді опікової хвороби тільки сольовими розчинами за схемою Паркланда не дозволяє усунути порушення метаболізму. Метаболічний ацидоз при термічній травмі розвивається внаслідок порушення капілярної перфузії та обміну речовин в органах та тканинах, що негативно впливає на показники центральної гемодинаміки та волімичного статусу, що визначає тяжкість перебігу опікової хвороби. І що у 2000 році ПРУІД підтвердив, що кількість рідини, що реально використовується для реанімації опіковим хворих в різних опікових центрах, у багатьох опікових центрах Сполучених Штатів Америки, вона перевищує формулу Паркланда і складає від 4,8 до 6 мм на кілограм на відсоток. Така агресивна інфузійна терапія може призвести до периферичного компартмент-синдрому, до абдомінального компартмент-синдрому та до набріку легень. Це явище не є новим, воно було визнано ще Бакстером, який спостерігав, що рідини понад його формулу було потрібно пацієнтам з ураженням дихальних шляхів, у пацієнтів з високовольтною електротравмою і у пацієнтів з складеною реанімацією. Цим пацієнтам обсяг інфузійної терапії може бути і більше. Але інші групи пацієнтів можуть вимагати додаткової інфузії. Постраждали з множинними травмами, постраждали від алкогольної чи наркотичної залежності. Достатність інфузійної терапії оцінюється за показниками погодинного діурезу, середнього артеріального тиску, загальним аналізом крові, газів крові. Тобто для вимірювання цих показників не потрібна спеціальна апаратура. Погодинний діурез, середній артеріальний тиск, загальний аналіз крові можна визначати в будь-якої центральної районної лікарні. Компенсаторне збільшення ЧСС рівня серцевого індексу як об'єктивного показника скорочувальної здатності міокарда, воно перевищує контрольне значення. Однак ці захисні механізми не запобігали розвитку тканинної гіперперфузії у пацієнтів з тяжким опіковим шоком. У хворих все одно розвивався метаболічний ацидоз, що підтверджувало зниженням pH та дефіцитом буферних основ у першу добу після травми, особливо у цих хворих, які були переведені з етапів евакуації. Усі пацієнти протягом шоку у нас в клініці отримують базову інфузійну терапію згідно формули, до складу якої входили розчини кристалоїдів,
колоїдів, це розчин Рінгера, плазмовен, гідроетил крахмали, нативна заморожена плазма, яку ми починали вводити вже в першу добу через 12-16 годин після травми тяжким і вкрай тяжким хворим. Добовий обсяг інфузійної трансфузійної терапії цим хворим становив 6-12 і більше літрів на добу. Так. На фоні базисної терапії хворим проводились інфузії реосарбілакту 400 мл двічі на день. Реосарбілакт швидко нормалізує гемодинамічні показники, мікроциркуляцію, лабораторні біохімічні показники і стабілізує та нормалізує функцію зовнішнього дихання. У багатьох дослідженнях було показано виражений вплив РЕО на показники гемодинаміки. От Капшитар пише, швидко нормалізує гемодинамічні показники. Стариков, Герасименко, РЕО ефективний як засіб для швидкого відновлення ОЦК при гіповолемії різного пошкодження. Кім також РЕО забезпечує протягом 2-3 годин позитивний гемодинамічний ефект. Гергіянц проводить РЕО до достовірного збільшення переднавантаження та серцевого викиду у дітей. Добовий обсяг інфузійної терапії у хворих з індексом тяжкості ураження 90-120, тобто це тяжкі, вкрай тяжкі хвори, при застосуванні реосарбілакту зменшувався на 10% обсяг інфузійної терапії на другу добу і на 13% обсяг інфузійної терапії зменшувався на третю добу після травми. При дослідженні помпової функції серця при застосуванні РЕО виявлено, що відбувається збільшення фракції викиду на другу добу після застосування РЕО на 4%. І зменшення добової обсяг інфузії важким хворим ось на першу, другу, третю добу і на третю добу на 1,1 літра общий обсяг інфузії був зменшений. Наявність поширених опікових ран завжди супроводжується синдромом ендогенної інтоксикації, а це вимагає проведення знову ж інфузійно-дезінтоксикаційної терапії, антибактеріальної терапії. І основним з методів дезінтоксикації знову є інфузійна терапія з форсованим діурезом. Все це розписано в наших в підручниках наших великих учителів. Трещинського, Чернія, проводиться інфузійна штучна гемодилюція, що дозволяє знизити концентрацію токсичних продуктів в організмі за рахунок поліпшення мікроциркуляції і вимивання їх з тканин з наступним форсованим діурезом. Але при застосуванні гіперосмолярного гіперонкотичного розчину РЕО форсованого діурез додатково вводити діуретики не потрібно, тому що він сам володіє діуретичним ефектом. Механізм дезінтоксикаційної дії РЕО також описаний і підтверджений багатьма із дослідниками, в тому числі і професором Гергіянц, професором Гуменюк, Вазгонов і так далі, і так далі. В багатьох істочниках є це підтвердження. За даними різних авторів, мікрофлора опікових ран представлена асоціацією умовно-патогенних грам-позитивних та грам-негативних мікрофлори. При цьому частіше виділяється асоціація мікрофлори. Найбільшу небезпеку становить госпітальні штами, які мають високий рівень резистентності до антимікробних препаратів. Ранова мікрофлора гострих гнійно-запальних ран одна. Ранова мікрофлора довгоіснуючих ран, вона вже змінюється, вже інша. Зміна мікрофлори при поширених ранах відбувається кожні 7-10 діб. І це має вести за собою зміну антисептиків. Спочатку на перший тиждень ми використовуємо, коли рана засілена в основному стафілококом і стрептококом, ми застосовуємо дикасан. З другого тижня октеїсеп, з третього хлоргексидин, з четвертого дикасан,
полігексанід і знов спочатку. Тобто антисептики для місцевого лікування ран також ми маємо змінювати. Ось вони водні антисептики, вони відомі, застосовуються у всіх стаціонарах України. Гіпарасмолярні антибактеріальні мазі на водорозчинній основі також вони відомі, але чомусь загальні хірурги застосовують один лівоміколь. Є більш сучасні і більш дієві, це міраместін, офлокаїн, діоксизоль, вокадін. Ну, лівоміколь також гіперосмолярний антибактеріальний, але ці більш сучасні і більш дієві. Нова ера в лікуванні опіків розпочалася застосування біологічних і синтетичних ранових покриттів. Я на цьому не буду зупинятись, це тема окремої лекції, але ці пов'язки, вони комплексної лікувальної дії, вони здатні протягом тривалого часу створювати і підтримувати на рановій поверхні оптимальне для загоєння ранове середовище, захищати від інфікування. Існують високотехнологічні інтерактивні пов'язки, суперпоглиначі, губчаті, гідроколоїдні, гелєві, атравматичні і інші. Таким чином, видаженню пацієнтів з комбінованими травмами сприяє участь багатьох спеціалістів. Це реаніматологи, і хірурги, травматологи, комбустіологи та багато інших. І застосування в комплексній програмі лікування хворих з ранами різного походження, антибіотиків, інфузійної терапії, місцевих антисептиків, лише це буде сприяти зменшенню інтоксикаційного синдрому, більшому зниженню кількості мікроорганізмів, підготовки ран до шкірної пластики, скорочення строків лікування і видуження цих важких пацієнтів. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава, Ольга Миколаївна, ми дякуємо за ваш досвід, але відпустити вас не можемо, враховуючи, що є запитання, і варто, напевно, відзначити, що запитань з цієї проблематики дуже і дуже багато, і я би так, знаєте, натякнув нашим організаторам, що треба окремо ще зробити такий телеміст, таку конференцію, і обов'язково поговорити про опіки при політравмі, тож, шановні наші організатори, наступну тему до обговорення вже маєте. Ольга Миколаївна, таке запитання. Особливості надання допомоги при відкритих переломах та опіках. Які задачі треба вирішувати в першу чергу? В першу чергу необхідно стабілізувати перелом. Стабілізувати перелом і мобілізація, і займатися паралельно протишоковою інфузійною терапією і рани закрити від інфікування будь-якою пов'язкою з антисептиком. Дякую за відповідь. І ще таке запитання – особливості хірургічних доступів при політравмі з опіками. При політравмі з опіками, я показувала слайд, ви бачили, у нас вкрай важкий скворий, якому на першому етапі в військовому шпиталі було виконано лапаротомію, ревізію черевної порожнини через опікову поверхню. Да, там опікова рана була більш поверхнева, ніж у той бік, якщо ви пам'ятаєте той слайд, чорний, темний, некротичний, дуже глибокий струп, але лапаротомія також була виконана через опікову поверхню. Опіки, особливо в першу добу, не мають заважати зупинкам кровотечі, лапаротоміям, відновленню дихання. Ви не бачите цих ран. Ви спасаєте життя. Опіки паралельно. Їх можна трохи захистити від інфікування. Ну, протишокова терапія, само собою, повинна проводитись паралельно. Дякую за відповідь.